У Козівській районній лікарні дотепер було лише 3 апарати штучної вентиляції легень. Притому для боротьби з коронавірусом мали можливість використовувати лише 2. Один ШВЛ стоїть в операційній у медичному закладі, продовжують надавати всю невідкладну оперативну допомогу мешканцям краю. Відтак, зрозуміло, при зростанні кількості пацієнтів з COVID-19 обладнання бракує. Сьогодні в нас є 4 пацієнтів, 1 в реанімації і 3 в інфекційному відділенні. От, яка вже, ну, не можу сказати, що вона виздоровлює, бо до виздоровлення ще дуже далеко, але тих 2 пацієнтів, які переведені з реанімації в інфекційне відділення, і один пацієнт фактично вже виздоровший, бо двічі у нього реакція від'ємна на коронавірус, то це надзвичайно велика заслуга наших анестезіологів. Дуже велика анестезіологічного відділення. Дуже важко. Бракує і робочих рук. Хтось, не витримавши тиску рідних, звільнився. Більше того, із 24 інфікованих в Козівському районі 5 – медичні працівники лікарні. У нас зараз 5 чоловік, медсестер, персоналу захворіло на коронавірусну інфекцію. Вони на самоізоляції, на лікуванні вдома і згодилися йти працівники хірургічного, травматологічного відділення і пішли на взаємозаміну. 5 чоловік – це дуже багато. От. Ну, поки що даємо собі раду. Далі не знаю, як буде. При такій досить напруженій ситуації із захворюваністю завжди є потреба у коштах і додатковому забезпеченні медиків. Завжди кожен день чогось не вистачає. То халатів, то костюмів, то масок. Докуповуємо. І саме в таких ситуаціях першими на допомогу лікарям приходять волонтери. Від початку спалаху інфекції в районі саме небайдужі люди допомагають медикам у боротьбі із коронавірусом. Зокрема, купують засоби індивідуального захисту. А цього разу лікарня отримала 2 апарати штучної вентиляції легень. Ці ШВЛ приїхали аж з Данії. Гуманітарну допомогу зібрала там українська діаспора. Тут така ситуація, що ми просто хочемо допомогти, так? Ми просто хочемо допомогти, тому що це інша війна. На війні люди вмирають, тут теж люди вмирають багато і кожного дня, тому стояти осторонь від цього важко. Нагадаємо, нещодавно вщент заповнена медичним обладнанням вантажівка приїхала на Тернопільщину. У нас приїхало 31 ШВЛ, у нас приїхало рентгенапарат, хірургічні столи, близько 3 тонн розхідного медичного матеріалу, 20 функціональних ліжок. У нас приїхали обігрівачі для тіла під час операції, тобто хороші речі, якісні речі. Це дуже багато, тобто якісних речей. Тепер гуманітарну допомогу від українців з Данії розподіляють по районах, де є в ній найбільша потреба. У тому числі частину отримала і Козівська лікарня. Допомогу ми отримали, не словом, але жаргоном, бомбезно. Наркозні апарати 2, костюми і ще інші, візики там і так далі. Ми дуже вдячні. Зазначимо, місяць тому Козівську лікарню перепрофілювали під тимчасовий госпіталь для надання медичної допомоги хворим на COVID-19.